Мої безмежні вітання всім, хто прямо зараз з нами на телеканалі «Київ». Незмінно у цей час, а також незмінно у прямому ефірі, ми розпочинаємо депутатську приймальню. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Олег Бондарчук. Пане Олеже, рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня. Всіх киян ми вже запрошуємо обов'язково сьогодні долучатися до нашої прямоефірної розмови. Прошу 223-0871, як завжди нагадаю вам, наш незмінний номер телефону прямого ефіру. І, звичайно, окреслю теми, за якими ми сьогодні запрошуємо вас долучатися. Отже, пан Олег Бондарчук є представником округу номер 115, це Шевченківський район. Переконана, що сьогодні зможемо відповісти на питання будь-які саме з Шевченківського району, тож, будь ласка, вже чекаємо ваших дзвінків. І так само найбільший акцент ми сьогодні будемо робити саме на комісії, яку очолює пан Олег Бондарчук. Він є головою постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. Тож, будь ласка, на ці теми ми сьогодні також запрошуємо вас обов'язково долучатися. І також я нагадаю, що впродовж всього ефіру ви зможете бачити адресу депутатської приймальні, а також номер телефону приймальні депутата Київської міської ради пана Олега Бондарчука. Тож, будь ласка, ви зможете ваші практичні запитання одразу адресувати і туди. Отже, пане Олеже, сьогодні відбулося якраз засідання. Ми обов'язково поговоримо про ті питання такі локальні, які були у порядку денному. Однак розпочати нашу розмову хочу з іншої теми. З проєкту рішення про створення єдиної системи посвідчень громадських формувань. Як ви вважаєте, чи має бути взагалі вільний доступ до повної інформації представників громадських формувань дійсно? Перш за все, органи державної влади і місцевого самоврядування повинні діяти виключно в спосіб, в межах, передбачених Конституцією і законами України. Щодо доступу громадськості будь-кого до персональних даних. Є закон про захист персональних даних. Є закон про доступ до публічної інформації. Угу. І будь-які постанови, рішення Київської міської ради про допуск до будь-якої інформації, він повинен ґрунтуватися виключно в цих законах. Тому що є персональні дані, які, ну, наприклад, це адреса. Так, це проживання, відповідно, так. Паспортні дані, ідентифікаційний код. Ці дані не можуть бути в загальному доступі. Що стосується громадських формувань і обліку, так, це потрібно робити. Тому що на сьогодні в Києві близько 10 тисяч членів громадських формувань. Колись це була дуже розповсюджена схема отримання дозволу на травматичну зброю. І я ми обговорювали також це на ефірах, питання, я кажу, що з тої кількості членів громадських формувань можна створити дієздатну майже дві бригади військових. Там, до речі, вона називається по закону громадські формування по охороні громадського порядку та державного кордону. Ну, це входить в функції громадських формувань. Ну, зрозуміло, що ми не бачили жодних членів громадських формувань, які охороняють громадський порядок в місті Києві. До речі, про це зараз точиться дискусія. Було бажання управління профільного КМДА створити так. Та громадське формування на базі муніципальної охорони. Вони вже створили КП. Угу. Ну, тоді, пам'ятаєте, також це була дискусія, для чого створювати КП. Вони пояснили, що ми зараз створимо КП і будуть дуже економити кошти, тому що платять поліції охорони, це колишнє ДСО, так? Великі гроші для охорони приміщень, які належать місту, комунальних підприємств і так далі. Так. Але тут також є складова того, що є антимонопольне законодавство, і будь-яке КП, яке створено навіть в місті, воно не може без конкурсу отримати кошти і виграти тендер, ну, конкурс. Без конкурсу охороняти будь-які приміщення. Тобто, повинна бути конкуренція. Будь-які інші недержавної, там, приватної форми власності, приватні охоронні фірми також мають право приймати участь в конкурсі. Можливо, вони надають кращі пропозиції і за дешевшу ціну будуть це робити. Так. Це те питання про комунальне підприємство. Там це підприємство має отримати ліцензію і виконувати функції. Хоча воно вже було створене.
Так, воно було створене. Перший раз ми це питання завалили на сесії, ми не дали проголосувати, тому що там були ряд порушень, наша позиція була дуже чітка. Ну, тому що, перш за все, було нерозуміння. Віталій Володимирович і його адміністрація презентували це, ніби це панацея від всіх бід, і трохи це не муніципальна поліція буде. Хоча ми наголошували. Говорили, да. Дійсно. Ну, і люди, розумієте, путаються в цих поняттях. Що таке муніципальна поліція? Закон про муніципальну варту або про муніципальну поліцію в другому читанні знаходиться в Верховній Раді. Він пройшов перше читання. І дійсно його потрібно прийняти. Муніципальна поліція була би фінансувалася за кошт міського бюджету, охороняла вулиці, було б вирішено багато питань. Але по закону про громадські формування це можуть робити громадські формування. Але тут інше питання. Громадські формування, ті, які існували, існують на сьогодні, дуже багато з них дискредитували себе. Угу. На незаконних забудовах, побиттям мешканців Києва, які протестували проти незаконних забудов, кришуванням цих незаконних забудов і так далі. Тому було передбачено фінансування навіть по програмі безпечної стабільності цих громадських формувань. Ми зняли повністю це фінансування. Було навіть передбачено гроші їм на оплату приміщень комунальних, виділялися приміщення і так далі. На сьогодні жодного фінансування нема. Ми починаємо з 6 листа. Тобто, правильно розумієш, що ваша ідея, фактично, ви підтримуєте те, що в тій чи іншій формі та ж муніципальна варта, вона необхідна місту. Однак, зовсім в іншому форматі, не в тому, в якому обговорювалося минулого року. Правильно я розумію? Звичайно, так. Да. Якщо буде прийнятий закон про муніципальну варту, а це, по суті, муніципальна поліція з функціями охорони громадського порядку, так. То тоді, так, да, вони будуть діяти в межах закону. Але на сьогодні такого закону нема. Муніципальна охорона КП створена. Це просто виключно охоронна фірма, просто комунальної форми власності. І все. Вони не мають жодних повноважень. Когось затримують і так далі. На відміну від поліції охорони. Тому що поліція охорони – це поліція, яка має право носити вогнепальну зброю, кайданки, мають право затримати когось і так далі. Віталій Володимирович, як голова КМДА, міський голова, голова партії БПП «Солідарність», маючи фракцію найбільшу, я не розумію, чому він не займається лобістською в хорошому сенсі цього слова діяльністю і не пролобіює цей закон, маючи найбільшу фракцію. Ну, я би так і зробив, будучи я мером, а у мене була б найбільша фракція в Верховній Раді «Свобода», я б ці питання лобіював. Інше питання, що громадські формування на сьогодні – вони ставлять питання, що ми хочемо отримати фінансування з безпечної столиці. Ми кажемо, а як же ми можемо виділити кошти, що не забудовувати там десь якесь громадське формування, бійки, ви б'єте виборців, ви кришуєте забудову і так далі. Поліція каже, вони кажуть, ми будемо охороняти громадський порядок. Вони не можуть самі охороняти громадський порядок. Вони можуть виключно охороняти громадський порядок в спільних патрулях з Національною поліцією. Тобто, якщо вони... за законом саме так, за таким законом. Чином відбувається. І поліція так про це говорить. Угу. Якщо вони готові будуть на це, буде проведений відповідний конкурс, тоді можна про це говорити. Але поки що те, що відбувається в Київській міській раді, в КМДА, і ті саме ідеї... з приводу ось цих громадських формувань. Так, і ті ідеї, які пропонує КМДА, вони, ну, ми їх критикуємо і поки що не бачимо можливості виділяти на це кошти. Ось цей проект рішення про створення єдиної системи посвідчень. Якщо вже говорять про те, що необхідно зробити якусь систему посвідчень, означає, що дійсно люди, які цим займаються, є. І вже дійсно комусь ці посвідчення мають видаватися. Хто ці люди? Розкажіть, ви як представник комісії, який займається фактично правопорядком, законністю та іншими питаннями. Ми ці посвідчення не видавали. Видавали громадські формування, а реєстрація громадських формувань відбувається за дозволу органів внутрішніх справ. І вони ведуть також цей облік. Якщо хочеться ввести КМДА, ну потрібно про те, що ми говоримо, що це повинно бути в рамках закону про захист персональних даних і доступ до публічної інформації, щоб ніте не було порушено. Угу. Якщо така база буде створена, буде гарантія, що не буде доступу до персональних даних і вони будуть вести облік разом з поліцією, будь ласка, ми це не заперечуємо, це потрібно систематизувати. Угу. Потрібно систематизувати дійсно наявність цієї травматичної зброї на руках, бо
раз за разом ми бачимо там, десь в новинах, да, що хтось там на перехресті там, посварилися водії, хтось дістав травматичну зброю, в когось вистрілив і так далі. Ну, тим паче, що за законом дійсно повністю всі ці формування вони мають бути разом з поліцією, якщо вже та чи інша ситуація відбувалася. Ми говорили з приводу цієї теми з паном Осадчуком, який також досить активно, я так розумію, що він також долучався до цього проєкту рішення. І виникла дискусія з приводу того, ми невеличке порівняння зробили з приводу добровольців, які йдуть в зону антитерористичної операції, і з приводу того, коли про них почали з'являтися відкрита інформація, знову ж таки почалася реєстрація посвідчень і все інше, досить часто це було загрозою відкритою для їхнього життя. Якщо дійсно ці громадські формування, вони будуть працювати разом з поліцією і виконувати свої функції, які мають бути за законом Верховної Ради, чи не може бути такого, що це так само буде тою чи іншою загрозою для особистого життя людини, яка допомагає поліції ось в цих справах. Знову ж таки, на тих забудовах і на інших, в інших нюансах, в яких вони будуть брати участь. Прошу. Дивіться, по-перше, можна йти і працювати в поліцію. Поліція здійснює набір, дуже багато вакансій в патрульній поліції, в інших департаментах. Ми, до речі, відповідаємо також за напрямок по поліцейським комісіям. Був оголошений конкурс, і представники громадськості приймають участь обрані від Київської міської ради в роботі поліцейських комісій, яка відповідає за набір поліцейських, переведення по службі і так далі. Так. Коли ми проводили спеціальне засідання комісії, і вони звітували, і представники поліції були, то ми зрозуміли, що досить низький рівень взагалі громадян, які йдуть на службу в поліцію. Ну, що рівень фізичної підготовки, що рівень бойової підготовки, що рівень знань законодавства. Ну, напевно, ви вже також чули, да, стикалися, чули що, да, що патрульна поліція, вона навіть не дотягує по рівню підготовки до колишнього ДАІ. Ну, я, наприклад, як водій, який їздить щодня, ну, мінімум в день я проїжджаю 100 кілометрів та, по місту. І я бачу, от, наприклад, відбувається якась дорожньо-транспортна пригода на одній з, там, з центральних магістральних міста. От я їду, наприклад, проїжджаю шалений затор. Ти проїжджаєш цей затор, їдеш годину, через годину десь назад, затор до сих пір стоїть, бо вони ці машини не розтягнули. Угу. Вони не можуть оформити чули ДТП, про такі ситуації, надо розуміти. А це потрібно робити 10, там максимум 15 хвилин. Написали схему, відтягнули машину на узбіччя, і далі автотранспортний потік рухається. Угу. Що вони там роблять годинами, хто їх вчить складати ці схеми, протоколи про дорожній транспортний рух, незрозуміло. Оцей низький фаховий рівень. Якщо, от, наприклад, ветерани АТО, да, вони хочуть допомагати, щоб був спокій, безпека в місті, так, вони так також можуть іти в поліцію служити, долучатися. Зрозуміло, що це взагалі комплексна проблема для держави, тому що має бути система реабілітації, тому що є учасники бойових дій, які зазнали травм і психологічних, і контузій, і так далі, і з ними потрібні, треба, щоб працювали психологи. Не завжди вони можуть іти так, далі на військову службу, в поліцію і так тим далі. Паче, а держава взагалі це не офіційна робота. Поліція – це офіційна робота. Я ось вам сьогодні хочу розказати приклад. Так. Ми на комісії розглядали питання, написав заяву учасник бойових дій, атошник, інвалід другої групи, який звільнився з лав Збройних сил. Він подав документи на отримання земельної ділянки, так як це передбачено законом. Так, ну, по-перше, у нас всі громадяни мають право, але в нас є якби, ну, такий умовний пріоритет для учасників бойових дій. Це правда. Надають їм так або землю, або там квартири, якщо вони не мають. Виявилося, що да, дійсно одностайно Київська проголосувала земельна комісія погодити розробку проєкту землеустрою. Ну, так, це перший етап. Він пішов, потратив кошти свої, розробив проєкт землеустрою, йшов так, як передбачено законом, крок за кроком. Потім, коли він прийшов далі в земельну комісію вже подавати на отримання цієї земельної ділянки, виявляється, що його земельна ділянка поділена навпіл, і на цій земельній ділянці хтось отримав, було присвоєно два кадастрових номери. Тобто один на один накладається повністю? Так. Угу. Виявляється, Держгеокадастр
Є така, ну, пробіл в законодавстві, мочовизна згода. Якщо там нема погодження, вони звертаються в КМДА, поки там ті думають, вони раз за мовчазною згодою присвоюють. Вже зробили, так. Так. І ми питаємо представника департаменту, як таке могло бути. Він каже, ну, геокадастр нам не підпорядковується. Ну, очевидні корупційні складові, корупційна схема, да? Тобто відбувається, вони навіть не гребують забрати у атошника земельну ділянку. Розумієте, от що відбувається? Він звернувся до вашої комісії, як до комісії. Так, він звернувся до нашої комісії. Ми викликали заступника департаменту земельних ресурсів, розібралися в цій ситуації і дали їм час виправити цю ситуацію. Ну, вони сказали, що там можна спробувати поміняти документи, і він на ці кадастрові номери буде подавати уже оформляти земельну ділянку. Але така шахрайська схема існує. І існує шахрайська схема, коли під атошників виділяються землі. Ні, це був реальний атошник, який прийшов. Я бачила, в порядку денному я бачила цю ситуацію. І ми з ним познайомилися, і ми зрозуміли всю проблемність ситуації. От так наша держава, от так наше місто ставиться до учасників АТО, до героїв Україно-Московської війни. Добре, от я хочу з практичної точки зору саме. Він прийшов до вас, до вашої комісії, повністю викликали представників департаменту, і повністю вся ситуація виплила назовні. Яким чином будете діяти далі? Я так розумію, що далі, яким чином ви маєте співпрацювати з далі з правоохоронними органами? Чи яким чином? Поясніть. Був заступник керівника головного управління Нацполіції, він все чув, він записав це. Ми домовилися, що ну, так як в нас в календарному плані передбачено роботи нашої комісії, згідно закону, що поліція буде щодва місяці звітувати на нашій комісії щодо пробуваної... З приводу всіх цих нюансів, да, всіх нюансів, да, фіксують. Одне з цих питань ми також поставили. Ми зараз отримуємо відповідь Департаменту земельних ресурсів, але я впевнений, що в цій ситуації ми вже надали звернення щодо департаменту для того, щоб нам надали повний перелік документів по цій земельній справі, по присвоєнню кадастрових номерів, на яких людей це було оформлено, хто ці люди. Ми зробимо запит в Національну поліцію, і ми будемо відкривати цю корупційну схему. Хто стоїть за цими людьми? Що це за фізичні особи? Ми побачимо. Може, на студентів, може, на якихось людей без місця проживання оформлено. Знаєте, ну, бувають різні схеми. І ми хочемо розібратися, хто до цього причетний, хто кришує цю схему виділення землі в Києві. Найголовніше, що дійсно з практичної точки зору, яким чином будуть розбиратися, що звертаються люди. Я ще раз хочу нагадати, прошу, 223-09-71. Ми сьогодні спілкуємося з паном Олегом Бондарчуком, з головою профільної комісії з питань дотримання законності, правопорядку та запобіганню корупції. Долучайтеся. І також я, звичайно, запрошую долучатися Шевченківський район. Будь ласка, жителі Шевченківського району, округ номер 115 та частина міста, якою опікується пан Олег Бондарчук. Тож, будь ласка, долучайтеся. Пане Олеже, я також хочу поговорити про ще одне рішення, також подібне і також з практичної точки зору. В листопаді минулого року комісія прийняла рішення щодо незаконності прийняття детальних планів території міста Києва. Ми зараз майже щодня говоримо про детальні плани території, тому що зараз місячники громадських обговорень дуже багатьох детальних планів території. Розкажіть, де це рішення може бути потім практично застосоване? Якщо воно вже прийняте комісія, я так розумію, що воно має потім далі виноситися, далі і далі, далі. Поясніть. Перш за все, це позиція профільної комісії з питань законності. Ми не можемо впливати на уже прийняті рішення, тому що прийняті рішення по детальних планах територіях, вони оскаржуються в судах. На жаль, суди не стають на нашу сторону. Хоча в законі чітко прописано, що детальні плани територій доповнюють генеральний план міста і лише уточнюють його. А генеральний план міста в нас старий. Ніхто зміни в нього, ніхто його не розробляв, зміни в нього не вносив. І наша вимога була для того, щоб затвердити детальний план території тільки після зміни генерального плану міста. Звернення наше було, по суті, до земельної комісії і до більшості Київської міської ради в особі БПП «Солідарність» і тим партіям, які підголосовують за ці детальні плани території. Тому що вже затверджений детальний план території, його вже ніхто змінювати не буде, ви ж розумієте. Да? Тут написано, що тут дорога проходить, тут дитячий садочок, тут інша соціальна інфраструктура і так далі. Тобто ми намагалися депутатам дати сигнал, ну, по суті, у нас опозиційна комісія, тому що у нас, щоб ви зрозуміли, немає навіть жодного депутата від фракції БПП «Солідарність». Вони, розуміючи, що
більшість тут опозиційних депутатів. Навіть це туди не направили свого. Опозиція має бути в чесній політиці завжди, тому це правильно. Так, звичайно, да. Ми такий голос совісті Київської міської ради. От. Але ви ж розумієте, що більшість депутатів... Тобто в суді жодним чином потім не можна навіть рекомендаційно застосувати це рішення? Навіть рекомендаційно? Ні, рекомендаційно можна, розумієте? Але суди, ну на що, незалежні суди чесні. Була проведена судова реформа, всі судді на місцях залишилися. Так, дійсно, указом президента були ліквідовані суди. Ну, вони ліквідовані до тих і працюють до тих пір, поки не будуть реорганізовані і не будуть набрані нові судді. Угу. А судді виносять, вони не люстровані є. От, до речі, я ж є одним з авторів закону про люстрацію у 2014 році прийнятий. І я пам'ятаю, які точились дискусії, і як депутати впиралися і сказали, що ні, жодним разом ми не напишемо, що судді можуть піддаватися люстрації. Вони будуть йти за окремою процедурою, що там Європа і Венеційська комісія цього не допустить. Ну, ми маємо результат, що ті судді, які засуджували, відбирали права у громадян України, які під час Майдану їздили, пам'ятаєте, не можна було колонами їздити більше, ніж три машини, вони далі вчиняють правосуддя. І ці судді, вони розглядають позови про визнання незаконними детальних планів території. Зрозуміло, що тобто, інтереси великого бізнесу в Києві, забудовників, влада, яка, по суті, поставлена цими забудовниками, і більшість, яка існує в Київській міській раді, і суди, вони всі працюють на інтереси забудовників. Не можна таким чином говорити. Чому не можна? Тому що, от, наприклад, у нас історія з приводу Ревуцького 8, де досить чітко суди з приводу, ну, я не знаю, чи зверталася до вас пані Лобан з приводу цієї історії, там суд все-таки став на сторону. Ви знаєте, що відбувалося по Ревуцькій місії? У нас було декілька засідань комісії, коли приходило десь три десятки людей. І це навіть, гучна історія. Да, і навіть пана Зозулю там поливали якоюсь піною в коридорі, то люди настільки були згуртовані, настільки злі, що я думаю, що якщо б той суддя виніс якесь неправильне рішення, неправосудне, то вони б могли і там суд лінча проти нього вчинити. Бачите, все одно, тому історії деякі повертаються тобто там, іншим чином. Тобто там, де громада готова захищати свої права, то, але я вам скажу просто, що по Ревуцьку 10 там, ну, просто грубе порушення законодавства. Там в зеленій зоні вирішили побудувати автозаправку. Ну, по суті, її збудували. Коли вийшли громадяни протестувати, поліція цих громадян побила. Побила депутата Київської міської ради Новікова. У нас є це все на відео зафіксовано. Пан Зозуля декілька разів приходив до відео. Ми це все відео дивилися. І ну, в результаті пан Зозуля там застосував дисциплінарні санкції до тих поліцейських, які перевищили службові повноваження. Потім в суди зверталися. Ну, ви вже знаєте, там продовження. Абсолютно, історії. Так. Ця історія досі продовжується. Пане Олеже, вам дуже дякую. Я ще раз нагадаю, 223-0081, саме за цим номером телефону ми чекатимемо дзвінків від вас вже за кілька хвилин після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, сьогодні ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради паном Олегом Бондарчуком, представником депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Нагадаю, що ми чекаємо дзвінків з Шевченківського району нашої столиці. Будь ласка, 223-0981, долучайтеся. Ми готові почути кожного з вас. І так само я нагадаю, що ми говоримо сьогодні на тему профільну для пана Олега. Він є головою профільної комісії з питань дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції. І вас, звичайно, ми запрошуємо також долучатися з вашими запитаннями на розмову на цю тему. До розмови на цю тему. Отже, пане Олеже, також було питання сьогодні, яке розглядалося на вашій комісії, вже повторно, якщо не помиляюся, з приводу звернення до Верховної Ради щодо посилення відповідальності приватних перевізників. Розкажіть, по-перше, які результати, чи прийняли це рішення ваша комісія? Так, ми звернулися до профільного заступника Поврозника, зупинити конкурс по цьому питанню. Чому? Тому що ту інформацію, яку нам надали громадська організація, заявник, а це спілка організацій, які в цій сфері працюють, вони заявили, що
цей конкурс відбувається, по суті, під одного монополіста, які хочуть всі зупинкові комплекси монополізувати. Угу. Що ці компанії, які отримують, виграють, ну, по суті, умови тендеру, конкурсу прописані таким чином, що виграє одна компанія, що там у компанії має бути оборот щось 180 мільйонів. Надто багато нюансів, які тільки… Ну, да, люди, які в цьому розуміються, вони знають, що відбувається, як впишуться умови конкурсні. І більше того, що ця компанія належить, по суті, кінцевим бенефіціарам цієї компанії, є російський бізнес. А було відповідне рішення Київської міської ради, що не співпрацювати, що жодних роботи співпраці з компаніями, які пов'язані з кінцевими бенефіціарами, громадянами Росії, не може бути в місті Києві. Угу. На цій підставі ми звернулися щодо призупинення цього конкурсу до Поворозника. Рішенням комісії одностайно всі проголосували. І ми створили робочу групу і будемо просити надати всі матеріали по цьому конкурсу. Викличемо керівника Київського інвестиційного агентства, департаментів профільних, Поворозника. І потім вже на підставі цього, якщо там дійсно є корупційна складова, про те, про яку говориться, то ми будемо звертатися в правоохоронні органи. Але сума тендеру настільки велика, що я думаю, що ми можемо навіть звернутися в Національне антикорупційне бюро і попросити порушити кримінальне провадження і розслідувати цю справу. Я так розумію, що повністю всі ці нюанси можна зробити на рівні саме от Київської міської ради, на рівні от робочої групи, якщо зібрати повністю всіх представників. Звичайно, звичайно. От не тільки сьогодні багато було питань взагалі антикорупційних. Також звернулися громадська організація, там громадяни, які висвітлили проблему корупції щодо тендерів, які проводить департамент благоустрою і КП «Плеса», а також «Київзеленбуд». Виявляється, що при реконструкції парку «Наталка» було виділено чи 80, чи 100 мільйонів гривень. Ці тендер виграли дві компанії. Ну, це я говорю те, що зі слів заявника, да. Угу. Але, в принципі, представник департаменту особливо це і не заперечував. Був присутній повністю при цьому. Заступник, да. Угу. До речі, деякі керівники департаментів не з'являються. Ну, це там окреме питання, я вам потім розкажу. Угу. Був присутній, да, заступник керівника департаменту. І ми говорили про те, що заявник дуже просту схему описав. Виявляється, був проведений тендер, реконструкція парку, там 100 мільйонів виділяється на ці гроші. Виграють дві компанії, так звані прокладки. На одній компанії 3 людини, на другій компанії 5 людей, на балансі садова тачка і рулетка, і більш нічого нема. Нормально, що так можуть, виявляється, компанії вигравати. Потім, коли вони виграють тендер на реконструкцію парку, вони наймають районний Зеленбуд на підряд, залишають собі прибуток, і районний Зеленбуд робить парк. Отак відбуваються тендери. Ніби все по програмі «Прозоро», да, відбувається, але в той же час, якщо подивитися, то чиста корупція, правильно? Тобто це прийшов заявник і з таким чином пояснив, що так, да, відбувається. Представник департаменту сказав, що все ж відбувалося в рамках програми «Прозоро». Ну, вибачте мене, так це називається «Прозора корупція», тобто вони вже не скриваються. Тому по даному питанню ми також взяли паузу, зобов'язали надати заявника всі матеріали, які в нього є по цьому. І також ми будемо викликати на наступне засідання профільних заступників, керівників департаменту. І на підставі вже розгляду цього питання на комісії ми будемо звертатися також або в НАБУ, або в інші правоохоронні органи для того, щоб ці кричущі питання, ну, от такої великомасштабної корупції, відмивання коштів, щоб нарешті вони були зрушені з місця. От ви сьогодні розказали про декілька нюансів, які дійсно от можна конкретно віднести саме до вашої комісії. Як ви вважаєте, як депутат вже дійсно з досвідом, як голова профільної комісії, до кого найпрактичніше буде звернутися, які ресурси засувати, які частини правоохоронних органів, можливо, для того, щоб дійсно якомога ефективніше вирішити ось цю хоча б одну чи дві проблеми, хоча б не
тільки локально про ті ситуації, про які окремо приходять окремі заявники і говорять, а більш-менш системно? Для того, щоб працювала системна боротьба з корупцією, мають бути незалежні повністю органи від влади, повністю незалежні. Ваша приходила Нацполіція минулого року у грудні і звітувала. І нібито говорили про те, що Нацполіція, змістовна розмова Нацполіція була. Звітувала, але Нацполіція отримує фінансування також і з програми «Безпечна столиця» з міста Києва. І поки що ми не бачимо ефективної роботи, а саме в боротьбі з корупцією. Так, з криміналом є боротьба, але з корупцією жодної роботи. Є департамент захисту економіки, який повинен цим займатися, є управління. Ми, до речі, от будемо в кінці лютого окремо проводити звіт, зустріч по звіту поліції, будемо задавати їм конкретні питання по таким, що було зроблено, де результати. Але хочу вам сказати так, що в масштабах країни взагалі от створення таких органів, як НАБУ, антикорупційна прокуратура, Державне бюро розслідувань, якщо на них буде дійсно виділене велике фінансування, якщо ці люди будуть мати велику зарплату, гарантії соціальні, і держава не буде мати на них впливу, будуть створені за повного контролю громадськості, антикорупційних різних громадських організацій, і буде створений антикорупційний суд, тому що я не вірю, що наші суди будуть засуджувати корупціонерів. Ну, ви ж бачите, да? Ну, знаєте, боротьба з корупцією відбувається, як в передачі Discovery піймали, показали, відпустили. Суд відпускає. Тобто, є можливість внесення застави. Ніби це був позитивний колись момент внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу. Але, можливо, для корупціонерів, там, де є докази, можливо, і не потрібно тобто зараз, передбачати заставу. Тобто на вашу точку зору, з практичної сторони, НАБУ саме є органом, до якого от ви, як до кінцевого органу, будете звертатися от всіх цих нюансах після рішень робочої групи і ну, інших там, нюансів? Там, по-перше, є нюанси з НАБУ, тому що є підслідність справ, є суми, по яким можна звертатися в НАБУ. По-друге, є дуже серйозна завантаженість НАБУ і невеликий склад слідчих персоналу. Але я поки що не бачу ефективних дій від правоохоронних органів наших київських. Тому по резонансним справам, там, по великим сумам, про які я говорив, ми будемо звертатися в НАБУ. Тобто ви жодним чином зараз з Нацполіцією ось у таких конкретних моментах намагаєтеся навіть не співпрацювати, я так розумію? Ну чому? Ні. Ми співпрацюємо. Ми направляємо десятки звернень до них. Просто, розумієте? А й були якісь практичні справи, які вони дійсно допомогли вирішити спільно з вашою комісією? По боротьбі з корупцією – ні. По-перше, дивіться, по-перше, корупційні правопорушення – це більше відповідальність це не зовсім їхнє. Департаменту захисту економіки, це економічні. Є певні статті, які можуть розслідувати управління Нацполіції в місті Києві. Але взагалі слідство, я ж розумію, що слідство не може йти день-два, воно йде місяцями. Але ми вже рік намагаємося з корупцією боротися, направляємо звернення, поки що ефективних результатів немає жодних. Тому що ефективним результатом це є підозра конкретним особам, відсторонення їх від посад цих конкретних осіб, вручення обвинувального акту, передача справи в суд. І тільки тоді можна казати, що хтось є винним, да? Бо по Конституції невинний, поки не що справа більш-менш доведена не засуджений. До кінця. Ви ж пам'ятаєте, скільки було резонансу по всіх антикорупційних затриманнях в Україні. Пам'ятаєте, як навіть на засіданні Кабінету міністрів ще, коли прем'єром був Яценюк, Арсен Аваков, там вручали підозру, вдягали кайданки. В результаті, де справа? Справа, ну, по суті, зруйнована. Так, ну, ці всі, звичайно, гучні. Результату нема. Результатом боротьби з корупцією є вирок суду. Але хоча би ефективна діяльність, да, правоохоронних органів. Ну, як, наприклад, НАБУ діє. Да? НАБУ там вручає підозри, проводить обшуки, там, затримує когось і так далі. Поки що від поліції
України ми не бачимо. Тобто, жодним таких... чином, навіть якщо не стосуватися корупції, тому що дійсно зрозуміло, що тут досить важка тема, і, можливо, не завжди навіть там є їхні повноваження, але я так розумію, що взагалі жодних ефективних співпраць у вас, як у комісії відповідної з Нацполіцією, фактично не відбувалося. Ну, тобто, все, що було розпочато, воно фактично не доведене до кінця. Чи були якісь ефективні справи? Дивіться, по конкретним справам я вам не буду називати, тому що це не має сенсу. По-перше, що робить Нацполіція? Да? Ми не можемо втручатися в процес слідства. Угу. Слідство, ця інформація є закритою. Поліція не може розголошувати, слідчий не може. Слідчий може розголошувати тільки за дозволом керівника слідства, і то певним особам, передбаченим виключно процесуальним, кримінально-процесуальним угу. кодексом. І виключно в рамках КПК. Ми не можемо втручатися в слідство. Ефективна робота з поліцією, ми намагаємося ефективно робити те, що ми вважаємо буде попереджати злочини в Києві. Так? Встановлення камер відеоспостереження, виділення коштів на фінансування поліції, на автомобілі, на засоби, на різні їхні потреби. Для того, щоб вони мали матеріальну базу. Ну, добре, ми готові це робити як комісія, як депутати. Але поліція з свого боку, ну ми ж розуміємо, про те, що от на початку нашої розмови ми говорили, що на сьогодні нема професіоналів, їх треба навчити виростити. Тих же слідчих. От вони дуже до багато молодих так. слідчих, які не мають досвіду. Так, це зрозуміло. От вони до вас приходили в грудні зі звітом. Ну, більш-менш говорили про те, що цей звіт якийсь ефективний, є якийсь сенс в ньому, що дійсно якимось чином звітували. А в чому ж тоді заключався їхній звіт, якщо фактично такої співпраці і роботи ну, нема про що говорити? Звіт заключався в тому... Ви задоволені особисто їхнім звітом? Ні, ми не задоволені їх звітом, тому що ефективності, ну, ефективність роботи поліції – це є результат. Ми розуміємо, що не вистачає коштів, не вистачає людей і так далі. Але взагалі на МВС виділяються, по суті, ті ж кошти, що на оборону в нашій країні. Ну, 5% ВВП ділиться, по суті, навпіл. Половина йде МВС, половина йде Міноборони. Mm-hmm. Ну, зрозуміло, що в МВС ще входять підрозділи Національної гвардії, які також виконують функції в зоні АТО. Тому там можна казати, що вони якось також причетні. Ну, сьогодні в нас вже нема антитерористичної операції. Згідно закону, це вже не антитерористична операція. Mm. Ось. Тому говорити про те, що в нас чогось не вистачає, це неправильно. Поліція фінансується в нормальних об'ємах. Тому ми будемо, звичайно, от... Оце, що буде в кінці лютого звіт, ми будемо вимагати і ставити сроки. Конкретики. Конкретики все-таки. От давайте так, є якась конкретна справа. Давайте визначимо срок. Термін, от ви, звичайно, так. Да, термін, ви повинні там пред'явити підозру в такий-то термін, закінчити слідство і так далі. І надати нам світ, що ви це зробили. Або тоді ви кажете, що тут ми не вбачаємо, справа закрита. Якщо накопичиться, знаєте, така кількість справ, коли вони будуть закриті, і ми зрозуміємо, що нема бажання в нас поліції, ну тоді ми скажемо, шановні друзі, а давайте, напевно, тоді припинимо фінансування Нацполіції, тому що це не має сенсу витрачати гроші. Давайте, ну, тому що вже буде видно, що з бюджету. Давайте терміни. Будемо тоді їх витрачати на щось інше. Так, почули, пане Олеже, дуже дякую. Ну, надзвичайно величезна кількість всіх цих нюансів. Будемо дуже сподіватися, що завдяки співпраці дійсно буде якимось чином хоча б декілька з тих справ, про які ми сьогодні договорили, доведені до кінця. Я ще раз нагадаю, 223-0981, ми сьогодні говоримо з паном Олегом Бондарчуком, говоримо на тему його комісії, а це комісія з питань законності, правопорядку та запобігання корупції. Також ми запрошуємо долучатися Шевченківський район, будь ласка, 223-0981. Пане Олеже, у нас залишається невеличка кількість часу, я з вами хочу поговорити з приводу ось таких буденних депутатських речей, про які ми насправді щодня тут говоримо з депутатами Київської міської ради, які до нас приходять. А скільки у вас разів на місяць ваш особистий прийом як депутата Київської міської ради у вашій депутатській приймальні? Дивіться, все залежить від навантаженості від сесій. У нас, як правило, на місяць дві сесії, у мене два засідання комісії. Як мінімум, я здійснюю депутатський прийом раз на місяць на окрузі, угу. Але
Це як мінімум. Це якщо у мене ще є прийом як голови комісії. Так. Але так, по графіку, я б два рази на місяць, кожні що два тижні я здійснюю депутатський прийом. Але приймальня моя постійно працює. Тобто туди можна звертатися? Так. Туди можна звертатися, приймальня працює, є телефони, є помічники, які працюють. Угу. Якщо потрібно, ну, наприклад, в грудні місяці я провів 4 рази прийом, щотижня я проводив. Ну, тому що кінець року, так, це зрозуміло. Так, кінець року, було багато звернень і так далі. До яких питань ви, як депутат, долучаєтеся особисто до вирішення? Тому що я розумію, що питань безліч і переконана, що абсолютно різні і житлово-комунальні господарства, і все інше. Ви особисто до яких питань долучаєтеся? До будь-яких. І до ЖКХ. Тобто ви можете долучитися до питань, які стосуються житлово-комунального господарства? Звичайно. Ну, послухайте, дзвонять мешканці мені мого виборчого округу і кажуть, у нас будинок не підключили до опалення. Експлуатуюча компанія там Шевченківського району щось там нам розказує, вже другий тиждень ми мерзнемо. Угу. Ну, я дзвоню керівнику керуючої компанії, дзвоню профільним заступникам, дзвоню керівникам департаментів, ми проводимо зустрічі, вони кажуть, та, дійсно проблема, щось там зламалося. Ну, тобто ці всі буденні справи, вони вам абсолютно знайомі? Знайомі, особливо це було відчутно дуже під час включення опалення в жовтні місяці. Ну, було дуже, ну, в перший раз, напевно, за останні десятиліття в Києві з запізненням на 2 тижні включали опалення як норма, розумієте? Було дуже багато питань. Мало бути 15 жовтня, а щоб ви зрозуміли, ті будинки, які на моєму окрузі, це я дзвонив в кінці жовтня, а включили тільки десь там в листопаді. Угу. І вони, ну, вважають це нормою. Ну, потрібно, просто влада не займається реформуванням системи ЖКХ. Це проблема. Влада займається забудовами. Київ настільки вже ущільно забудований, що людям немає ніде паркуватися, ніде пройти по тротуарам. Тому що, от про те, що ми говорили, генеральний план міста. Від цього треба відштовхуватися. Є генеральний план міста, є ДПТ, детальні плани території. І в цих детальних планах території треба передбачено, що отут може бути побудовано на цій території стільки-то тисяч метрів житла. Якщо воно буде побудовано, то має бути побудована школа на стільки-то місць, садочок на стільки-то місць, соціальна інфраструктура і так далі. Тому що люди, які там будуть жити, куди вони будуть дітей водити? Ви ж знаєте, які черги зараз в садочок? Це все логічні речі, знаємо, прекрасно знаємо райони, вони на нас телефонують, у яких найбільше черги. Давайте послухаємо дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Прошу, будь ласка, говоріть, ми вже раді вас чути. Добрий день, пане Олеже. Добрий день. Ви тільки що наголошували на те, що маєте у лютому місяці запросити до себе представників поліції, щоб вони з'ясували по певній справі, в кількості справ, свідками котрих ви стали при адміністративну діяльність. 16 липня 2016 року я став свідком пожежі на державному підприємстві видавництва «Київська правда», де за вини типографії, ось яка орендарем приміщень цьому державному підприємстві, вони проводили демонтаж електротехнічного оборудовання з порушенням правил техніки безпеки та несанкціоновано проводили роботи, і іскра від електрозварювальних апаратури, котра не було перекриті отвори в панелях, пропала на нижчі поверхи, там був склад дитячої білизни і виникла пожежа. Там знаходились працівники, було викликано пожежників, було десь 38 одиниць пожежної техніки задіяно в гасінні, 18 чоловік виконано, 3 отримали так, ви зверталися з цим всім до поліції, правильно? Більше, ніж ви з цим всім зверталися до поліції. І справа була загублена. Справа, кримінальна справа, котра була, і скільки не ходили на поклон до начальника управління Подільської поліції, скільки не порушували це питання, знімали керівників слідчого відділу на цьому територіальному відділенні міліції. І до сьогоднішнього дня ні з приводу компенсації нанесення здоров'я, ні з приводу відшкодування 2 мільйонів гривень, що отримало підприємство збитку, справа втрачена кримінальна. І на сьогоднішній день поліція навіть не повертається до цього, зовсім ігноруючи. Ви очолюєте комісію, яка займається питанням запобігання корупції. Але факт отримання корумпованих, як кажуть, проявів зі сторони поліції Подільського району мало місце, тому що справа була здана, і вона, людина, котра її приймала, вона її загубила. Так.
Почули. Вдячні дуже за дзвінок. Зрозуміла, так? Дивіться, з цього приводу. Якщо у вас є матеріали, я ж не знаю, хто заяву писав, по якому, чи по факту справа була порушена, чи на підставі заяви, зверніться на нашу комісію. Ми направимо звернення на управління поліції в місті Києві, національної поліції. Вони витребують документи з Подільського управління, і ми надамо вам відповідь. Якщо там дійсно справа була втрачена, ну то це взагалі абсурдна ситуація. І тоді керівник такий Нацполіції, начальник слідчого управління, мали би бути звільнені з посади. Ну, як мінімум, керівник слідчого управління. Повторно потрібно вносити в ЄРДР цю справу і далі її рухати. Значить, ми візьмемо це питання на контроль нашої комісії. Пане Боже, а були прецеденти, коли от з подібними питаннями зверталися, і от, можливо, вже люди розуміли, що вони стукають у закриті двері, зверталися до вашої комісії, і якимось чином інформація починала знаходитися? Звичайно. Ну, дуже часто так буває, що коли дійсно депутати втручаються, а особливо профільна комісія звертає увагу на розслідування якихось справ, то починають слідчі якось більш активніше працювати, діяти. На жаль, це проблема, звичайно, системна для нашої країни, тому що, по суті, тої реформи, якої ми очікували від правоохоронних органів, її не відбулося. Ну, дійсно, змінили картинку, прибрали ДАІ з вулиць, з'явилася патрульна поліція. Але те, що турбує громадян, да, збільшення рівня злочинності в місті, ефективне розслідування злочинів, професійні слідчі, цього нема. Ну, але треба рухатися вперед і треба дійсно проводити ці реформи. Варіантів нема, ми ж не можемо повернутися до старої системи роботи МВС. Але наші комісії, ті, що які працювали, профільні поліцейські, наголошують про те, що ну просто вони пішли тим шляхом, що почали набирати старі кадри назад, розуміючи, що просто для ефективності роботи. Так. Ну фактично. Так, дуже дякую. Я так розумію, що з подібними зверненнями до вашої приймальні або до вас як до голови комісії можна звертатися. Правильно? Так, на адресу в Київську міську раду, постійна комісія з питань законності правопорядку запобігання корупції. Так, дуже дякую. Ну і я ще раз нагадаю, що ви прямо зараз на ваших екранах бачите адресу депутатського приймання, також номер телефону депутатського приймання пана Олега Модарчука. Тож, якщо будуть у вас подібні запитання, ви, звичайно, можете за консультацією або за інформацією, яка вам необхідна, звертатися і туди. Пане Олеже, а коли у вас буде особистий прийом, можливо, хтось хоче вам поставити особисте питання, щоб можна було запросити зараз? Наступний четвер. Можна буде до вас звертатися в наступний четвер. Отже, вам дуже дякую за розмову. Надзвичайно вдячна, що ви сьогодні до нас завітали. Дуже буду сподіватися, що все-таки будуть долучатися із подібними запитаннями, можливо, якимось чином буде у нас весь цей процес іти вперед. Дуже дякую. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був депутат Київської міської ради від депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Олег Бондарчук. Ми сьогодні говорили на тему дотримання законності, правопорядку та запобігання корупції, на тему його профільної комісії. Звичайно, вам надзвичайно вдячна за те, що долучалися сьогодні. Завтра на вас чекає пленарне засідання Київської міської ради, тож, будь ласка, слідкуйте. Обов'язково його обговоримо вже у п'ятницю, також з депутатом Київської міської ради. А вам бажаю всього найкращого. Звичайно, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.